Всім привіт! Вітаю вас на каналі Кінореальність. Сьогодні у відео добірка нових серіалів та продовження старих, які вийшли у квітні. Буду вдячна за лайк і підписку. Приємного перегляду! Мисливець за головами. 3 квітня вийшов новий серіал в жанрі надприродних жахів від студії Prime Video. Сюжет розповідає про колишнього мисливця за головами, який отримує другий шанс на життя. Він повертається не лише до світу живих, а й до свого забутого музичного минулого. Але тепер суть його старої роботи полягає в переслідуванні не просто злочинців, а справжніх демонів. Пульс. Це медична драма від Netflix, прем'єра якої відбулася 3 квітня. Події серіалу розгортаються в медичному центрі в Майамі, де відбувається особисте та професійне життя працівників лікарні, які намагаються впоратися зі складними стосунками та надзвичайними ситуаціями, пов'язаними з медициною та пацієнтами. В центрі оповіді лікарка Даніель Сімс, яку несподівано підвищили до головного ординатора після того, як вона подала скаргу на сексуальні домагання проти свого керівника і колишнього коханця доктора Ксандера Філіпса. Згодом на Майамі насувається ураган і лікарня занурюється в хаос, що посилює і без того напружені стосунки між персоналом. Вмерти заради сексу. 4 квітня вийшла комедійна драма від студії Hulu, котра розповідає історію жінки, якій діагностували рак молочної залози. Ця хвороба підштовхує головну героїню на рішучі життєві кроки, і вона залишає чоловіка після 15 років шлюбу та починає повністю досліджувати свою сексуальність. У цій подорожі її підтримує найкраща подруга, котра залишається поруч до самого кінця та допомагає повністю зануритися у світ дивних і нових відчуттів. Друзі та сусіди. Це комедійна драма від Apple TV, котра вийшла 11 квітня. Сюжет серіалу розповідає про менеджера приватного інвестиційного фонду на ім'я Куб, який стає безробітним. У спробі зберегти обличчя перед багатою спільнотою, він перетворюється на грабіжника, який розв'язує фінансові проблеми, викрадаючи предмети розкоші у своїх сусідів. Паралельно головний герой бореться з емоційною прив'язаністю до своєї колишньої дружини, яка покинула його заради одного з його друзів, та намагається знайти спільну мову з 2 дітьми-підлітками. Безкоштовний сир. 16 квітня відбулась прем'єра комедійної драми від Apple TV. За сюжетом, у 1969 році засуджений за пограбування афроамериканець Гемптон Чемберс виходить із в'язниці та повертається до свого будинку в Лос-Анджелесі. Там він воз'єднується з сім'єю та намагається почати все спочатку. В підсумку Чемберс перетворюється з грабіжника на винахідника. Однак його непросте минуле, складна ситуація в родині, небезпечні недоброзичливці та навіть, здається, божественне втручання ускладнюють і без того непрості обставини. Проект НЛО. Це польська науково-фантастична драма від Netflix, прем'єра якої відбулась 16 квітня. Серіал зображає історію про можливі контакти людей з прибульцями та спекуляції на цій темі. За сюжетом, після ймовірного приземлення НЛО, телезірка та уфолог з маленького містечка досліджують походження позаземних істот, в той час як корисливий політик використовує цю активність у своїх цілях. Шерлок та донька. Це серіал в жанрі детектив, який вийшов 16 квітня і розповідає нову історію про старих і відомих персонажів. За сюжетом, Шерлок Холмс виявляється втягнутим у зловісну змову при участі його заклятого ворога професора Моріарті. Зрештою, він об'єднує зусилля з молодою індіанською жінкою Амелією, чию матір було нещодавно вбито. Працюючи разом, дівчина водночас має намір довести, що легендарний детектив – це її давно загублений батько. Рансом Каньйон. 17 квітня вийшов романтичний вестерн від Netflix, заснований на одноіменній серії книг американської письменниці Джоді Томас. Сюжет серіалу розгортається серед мальовничих Техаських гір, де 3 династії скотарів б'ються за контроль над землею, бо зовнішнє втручання ризикує зруйнувати їхню спадщину. В центрі історії мужній фермер, який зцілюється від несамовитої втрати і шукає помсти. Але поки триває битва за порятунок каньйону, до міста прибуває таємничий ковбой, який може витягти на поверхню страшні таємниці з минулого. Тож головний герой вступає у запеклу боротьбу, щоб захистити і не втратити свою домівку. Вузька стежка на далеку північ.
Це історична драма від студії Prime Video з Джейкобом Елорді в головній ролі, прем'єра якої відбулась 18 квітня. Дія серіалу розгортається під час Другої світової війни. У 43-му році британські та австралійські військовополонені були зайняті на будівництві Бірманської залізниці. В центрі сюжету полонений австрійський лікар, на очах якого відбувається уся жорстокість війни, котра нагадує про хиткість людського життя та неможливість кохання. Етуаль – це комедійна драма від Prime Video, прем'єра якої відбулась 24 квітня. Дія розгортається між Нью-Йорком та Парижем, де два всесвітньо відомі балетні театри стикаються з фінансовими труднощами та спадом інтересу до класичного балету. Щоб урятувати свої колективи, художні керівники вирішують обмінятися провідними танцівниками, сподіваючись привернути нову аудиторію та вдихнути свіже життя у свої трупи. Цей сміливий експеримент призводить до культурних зіткнень, особистих драм і професійних викликів. Серіал глибоко занурюється у світ балету, показуючи не лише виступи, але й закулісне життя артистів, їхні емоційні переживання та фізичні випробування. Карем – це історична драма від Apple TV, яка вийшла 30 квітня. Події розгортаються в Європі на початку 19 століття під час правління Наполеона. Головний герой – Антуан Карем – паризький сирота з видатним кулінарним талантом, який мріє змінити світ гастрономії та вписати своє ім'я в історію. Його шлях до слави перетинається з політичними інтригами, коли він стає шпигуном на службі у впливового дипломата. Кожна страва, яку готує Антуан, стає інструментом дипломатії, а його кулінарне мистецтво – засобом впливу на політичну арену. Етернафт – це новий серіал в жанрі наукова фантастика від Netflix, прем'єра якого відбулася 30 квітня. За сюжетом, одного літнього вечора над Буенос-Айресом починає падати загадковий сніг, який миттєво вбиває всіх, хто з ним контактує. Мільйони людей гинуть і місто занурюється в хаос. Головний герой разом із групою вцілілих намагається вижити в умовах нової реальності. Згодом вони виявляють, що смертельний снігопад – лише початок інопланетного вторгнення. Щоб вижити, герої повинні об'єднатися та протистояти невидимій загрозі з іншого світу. Оповідь служниці. 8 квітня вийшов фінальний 6-й сезон серіалу «Антиутопії», в якому головна героїня Джун Осборн продовжує боротьбу проти Гілеаду, об'єднуючи зусилля з опором Мейдей. Після втечі до Аляски вона намагається врятувати своїх близьких, зокрема Люка та Мойру, які опинилися в небезпеці. Останній сезон обіцяє бути насиченим подіями та емоціями, завершуючи історію Джун Осборн та її боротьбу за свободу. Чорне дзеркало. 10 квітня вийшов 7-й сезон популярного серіалу в жанрі наукова фантастика, один з 6 епізодів якого став продовженням першого епізоду 4-го сезону під назвою «Космічний човен Калістер». Це перша історія Чорного дзеркала, яка отримала продовження. Сюжет, як і раніше, досліджує теми впливу технологій на суспільство та особистість, зберігаючи похмурий провокаційний тон, що змушує задуматись про майбутнє людства. Останні з нас. 13 квітня відбулась прем'єра другого сезону постапокаліптичної драми від студії Max. Події нового сезону розгортаються через 5 років після завершення останнього епізоду. Головні герої Джоел та Еллі живуть у спільноті під назвою Джексон. Їхні стосунки напружені через таємниці минулого, та після несподіваної трагедії Еллі охоплює бажання помсти. Вона вирушає в небезпечну подорож, що запускає низку подій, які змушують героїв переосмислити межі між любов'ю, ненавистю та прощенням. Андор. 22 квітня вийшов другий фінальний сезон успішного приквела фільму «Бунтар-1» із Всесвіту зоряних війн. У новому сезоні стосунки персонажів загострюються, оскільки наближається горизонт війни. Кожен пройде випробування, і в міру зростання ставок, зрада, жертви та суперечливі плани стануть неймовірними. Серіал зображає 4 роки життя Касіана Андора, підводячи до подій сиквела. Він проходить шлях від досвідченого шпигуна до ключового агента Повстанського альянсу та опиняється в центрі революційної змови, що має змінити галактику.